Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати весняний салат. Нам потрібно 1 пучок мізуни, 8 редисок, 1 огірок, 100 г сиру фета, 1 чайна ложка меду, 1 столова ложка лимонного соку, 2 столові ложки оливкової олії та 1 чайна ложка гірчиці в зернах. Огірки з редискою нарізаємо та перемішуємо. На тарілці викладаємо першим шаром мізуну, як подушку. Зверху викладаємо огірки з редискою. Зверху викладаємо нарізаний кубиком сир фета. Перемішуємо інгредієнти для соусу та поливаємо зверху ним салат. Ось який він вийшов. Смачного!